На цьому тижні Пентагон збирав найбільших виробників американських зброї. Вони розуміють, що треба постачати все більше і все більше. То так виглядає, що ця війна триватиме доти, поки ми не виб'ємо їх всіх, всю їхню зброю не знищимо, все їхнє особовий склад не знищимо. І Пентагон каже, що ця війна буде тривати довго. І підтримую цю точку зору, наголошував не один раз. Ця фаза війни, думаю, закінчиться у найближчі тижні, місяці, не довше, ніж до осені, бо їхні ресурси, хоч вони великі, теж вичерпуються. Їм теж потрібен перепочинок. Але нагадаю вже власну тезу. Допоки вони існують у тому вигляді, в якому вони існують, і допоки живий московський імперіалізм, не має значення, хто на чолі Росії. Путін, Патрушев, Бортніков, продовжуємо ці прізвища далі. Допоки він є такий, яким він є, ніхто з нас видихнути не зможе. Тому нам направду треба вчитися жити у стані постійної воєнної загрози. Угу. Вибору в нас немає і не буде. Я поділяю точку зору Арестовича, який озвучував, що умовне воєнне протистояння, а насправді не умовне, а справжнє воєнне протистояння буде тривати щонайменше десятирічку. І я приведу знову ж таки, дуже люблю історичні приклади. Богдан Хмельницький почав війну з поляками, ціла низка виграшних битв, тут приходить зборів, теж ніби виграшна битва, мир, отримують якісь там певні права, українська шляхта має право отримувати посади і так далі, і тому подібне. Через 2 роки отримали ганьбу Берестечка. Тому що не влаштували результати цього миру ні поляків, ні українців. А після ганьби Берестечка настала та страшна сторінка в нашій історії, яка називається руїна. То чому має бути по-іншому? Отак все побудовано, отак воно все є. Не влаштують проміжні результати московський імперіалізм як явище. Тільки повна дефрагментація цієї держави і виривання ядерного жала від них допоможе нам видихнути. А взагалі, якщо бути відвертим, то і це не допоможе видихнути. Чому? Поясню. Тому що світ заходить у велику складну турбулентну зону. Ми вже говорили, що 4-та Ялтинська міжнародна система перекреслена, її немає. А хто трошки вчив історію, я так коротенько нагадаю, 4 міжнародні системи. Вестфальська за результатами релігійних війн 1648 рік, потім Віденська 1815 за результатами наполеонівських війн, Версальська за результатами Першої світової війни і Потсдамсько-Ялтинська. Якщо 4 уклалися за рахунок на основі ведення великих воєн, то логічно 5-та може укластися в якийсь інший спосіб? Ну, це логічно. Тому хочемо бути переможцями, хочемо виживати у цьому світі, а турбулентність світова буде наростати, бо проблем безліч. Починаючи від Тайваню, закінчуючи там у Латинській Америці марксистами, які сидять у лісах і досі воюють. Треба вчитися жити у мілітарній готовності. До речі, латинська приказка з словом «мілітаре» – «вівере мілітаре est». Життя – це боротьба. Просто не буде. Не буде.